Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні ми з вами підемо на барахолку, подивимося, що цікавого там є. І от що я подумала. Я подумала, що останнім часом я показую товар, ну цікавий, як мені здається, але цікавий більш жінкам. А чоловіків на моєму каналі багато, великий відсоток. Тож спробуємо сьогодні пошукати що-небудь цікавого і для чоловіків. Що ж, ходімо подивимося, що там є. Брошки. Чехія якась стара, дуже рідкісна. Фіксатор замінений, але ціленький. Оці всі три брошечки по 400 гривень, це ціна продавця, я вже просто її не питаю. Отака червона. А дивіться, її отак треба носити. Отак. Така червона, так само 400. І ось така біленька. Так само 400. Думаю, це вже десь 80-ті роки, ну, але ось бачите, така красуня. Так блищить. Ніби все на місці. А отака скільки ви сказали, я вже забула? 200. А отака 200. Так, я озвучую ціни, все попитала у продавця. Да, озвучите, що... Так, ручки 2 за 600, чорнильниці, стара баранівка, кожна 50, далі ось такі скляні салатники, мабуть, і порціонні. Ну, тобто, це цілий набор, да, 600 гривень. Да, 600 гривень. Далі є ось така статуетка ведмідь, Васильківська майоліка, так само 600 гривень. Так, кружка. Це похоже Карпати. Так це воно і є. Бачите, ось такий чоловік. Я забула... Кубок, авторська робота, Блохин. Ну тут Кремль, ну це дорога віщиця, десь 1000 гривень. Нічого страшного, на кожен товар є свій покупець. А скажіть, будь ласка, кружечка, в яку ціну? Ви казали, я забула. 250. 250 гривень. Так, і це що у вас цікаві комплект? Це 400 гривень. 400 гривень. Алюмінієві рюмки, тому що є стеклянні, є алюмінієві. Це австрійські діла, з Австрії. Угу. Три штучки в наявності, так? Да? Так. І от ще, а, і от, а, давайте, глечик, який гарний. Ну, кольори, можливо, і косівські, але квітка не їхня тематика. Оце косівська, а то не знаю, чи є. А, що є, ну, це вже так, дома, і треба показати вам. Оці цікаві скляночки. Це Германія, 700 гривень за дві. 500 гривень за дві. І є ось такий старий гудзик, але мені, на жаль, він не торкнув, як то кажуть. Сьогодні мені є й пропозиції, але, трошки не моя тема. Ой. Дивіться, яка вишита, вона стара вже, дуже стара, я думаю, кольори вже вигоріші, бачите? Каже власник Наталка Полтавка, 200 гривень коштує, дивіться, як вона зроблена, вона підвішується ось так на ниточку. Ось такі, не в рамці, а ось так цікаво зроблено. Цікава дуже штучка. Серп. Чоловічий товар або жіночий. Рушник. Дивіться. Так, ну, півник українською, да? Півник волошки. Ну, то вже не знаю, стилізовані якісь квіти. Дивіться, який гарний, весь цілесенький. Мережево ручної роботи. Скільки коштує? 200 гривень. 200 гривень коштує. От така красива. Так, дивіться, що знайшла. Сумка чорна. Ой, відсвічує. Перепрошую. Перепрошую. Ось така застібочка. Всередині чистенька. Ну, це не знаєте, які роки? 50-ті, 60-ті? Да, где-то такі, да. Як радикультики. Да, є люстерочко навіть. А етикеточки, на жаль, нема, хто виробляв. Скільки коштує така сумочка? 100 гривень. 100 гривень коштує. Хоч зараз ходи, хоч в колекції, хоч гроші складати. Але камея.
Камея на застібочці. Кого слабкість до камеї. Так. Комплект. Матрешечки. Яка вартість за комплект? Як сутки ви казали? 15 гривень кошт. Комплект. Там ще малесенька. Так, до самого останнього, все целенькі. Було намисто. Продається все разом. Намистини, шайби. Показую, які намистини, ну, мабуть, було, знаєте, градуйоване намисто. Ну, тут всякі, тут є да, і королівські. Більші, менші. Це королівська намистина одна. Ні, не одна там. Ну, ту, що я бачу. Ну так, да, от 2, 3, 4, 5. Так, ви абсолютно праві, так. Да. 500 гривень, правильно? Так, що ще у вас? Браслет. Розкажіть просто, щоб я кожного з ціни по браслетикам, розкажіть. По браслетикам, кожний браслетик по 25 гривень. Кожен браслетик 25 гривень. Це все натуральне каміння, правильно? Так, да, да, це все натуральне, це теж натуральне, це натуральне, це натуральне. Так. А оце натуральне, це що таке біле, я не знаю? Таке ж саме, як і усе це. Назви не знаю, не можу вам сказати, але воно так же є. Бо я, якщо чесно, таке біле прозоре бачу вперше. Ні, є. Так, а отаке скільки, ну це треба трошки перебирати. 80 гривень. Всього лише 80 гривень? Дорого? Ні, не дорого. Звичайно, звичайно, що ні, не дорого. Дрошечка, красочка. І це бурштин, так? Да, це настоящий. А скільки коштує? 150. 150. Так, а оце, це так само камінь натуральний? Це біжутерія, але це із хорошої біжутерії. Скільки коштує таке намисто? 150. 150. Ну це ж не скло, це ж мабуть камінь. Оце камінь, оце, оце. Оце, можливо, кришталь. Може. Чесно говоря. Цікавинки для чоловіків. Так, що ви мені казали про цю? Рідкісна нагорода, медаль за боротьбу з піратами Сомалі. Дуже малий тираж був, штук 500 штук, може, вийшло. А це нагородний портсигар того часу. Там кому? 45 років. Камінь натуральний. Камінь там, да, рубін зі Сталіном. Це такий ніж такий он. Це ріг, да? Да, ріг, да, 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 ріг. Вовк вирізали. Вовк, да, вовк. Так, ось цікаві дуже. Ніж так в древньому стилі зароблено, так ріг кований. Ріг так само. Ресора, кована ресора, дуже гарно. О. Це що? Бо тут я вже не розумію, це що це таке. 30-ті роки, це фінський ніж, фіни. 30-ті роки. Так, да, 30 років, скоро буде 100 років. А оце ви казали, оце цікава рибка, це із Одеси, місто Одеса, із ринку привоз. Привоз, ну, рибний ніж колись. Я зрозуміла. Цікавинка. Так, і ось цікавинка дуже. Це теплоход «Адмірал Нахімов». Кортик, так? Це не кортик, це ручка. Ну, а, це ручка, я навіть не ручка, бачу, думала це кортик. На пам'ять там. Кістка, да? Теплоход «Адмірал Нахімов», так, да, кість. Ручка. Кістка, да, ручка. Це така ручка. Так, да, гарненька. Красота. Така. Дякую вам дуже. Дивіться, який божник з двох частин, але бачите, ажурний такий, з мережевом, да, ручна робота. Скільки коштує? 260 гривень коштує. А рушничок оцей? Караколка. Оцей.
Спасибо. І вам. Яка ціна? За 200 гривень. 200 гривень. І це теж ручна вишивка, не машина. 200 гривень, правильно? А скажіть, будь ласка, скільки така шкатулочка коштує? 220 гривень. 220 гривень. Це стан який? Це ручний малюнок, мабуть. Хто знає? О, так вона навіть з етикетками рідними. Дивіться, який стан, ніби з магазину. Вона у нас десь стояла, да, обережненько? Да. Марина. Сувенір Марина. Марина. Бачите, хазяйку закреслено. Марина. От. Шкатулочка. 200. Давайте тоді ще побачимо, що у вас тут є. Ну, дуже гарна шкатулка, хочу сказати. Так. Це у вас що таке? Штори. От є атрибуція. Да, нове. Скільки новые коштують? 300. Такі різнокольорові. Да, 300. Нове. 300 гривень. Все готове. А це що таке? Це гіпюр. Кусок такої гіпюри. Новий, новий. Совєтський, совєтський. Скільки коштує? Ну, 100 гривень, думаю. 100 гривень. Так, а це що за тканинка? Ну, це така шотландка. Шотландка, я думаю, що це натуральний шовк. Думаю, ну, да. всяке, мабуть, може бути. Да. Треба, мабуть, ниточку спалювати, щоб зрозуміти. Да. А оце? Ну, це такий крест теж. Угу. А скільки коштує? От це 160 гривень. А ми оцей не сказали, да. Чи сказали, скільки ні, цей? Ні, 200. Цей 200, цей? Ну, 150. 150. Mm. І ще щось у вас і є? І от чорний матеріал за 200. Mm-hmm. Как такой, как картину, такой, как... Ага, ну, натуральный такой, точно, натуральный, цупки да, такие. Цупки, да. Черный. Черный 200. Давайте уже тогда. Mm-hmm. А мисочка одна, да? Да, мисочка такая, да. Коростым, дивіться, да, яка. Да. Зручна. 30 гривен. 30 гривень. Спецовник. Mm. Коростень, мабуть, так само. 80 гривень. 80 гривень. Mm-hmm. Кобальтовий, да. Цукерничка, да. Мабуть. 110 гривень. 110 гривень. Набір спецовників, сільничка, перешниця і гірчичниця. Да. І це, мабуть, для зубочисток такі тримачі. Да, да, да. 100 скільки гривень коштує? 100. 100 гривень. А це у вас тільки дві рюмочки? 5. Ага, в них 5. І скільки коштує комплект? 160 гривень. 5 рюмочок, 160 гривень. Угу. А це сервіз, так? Да? То сервіз. Чи частина сервізу? Ні, ні. Це лише, а, це ви просто не виставляли, так? Да. Да? Да, цукерниця, кофейник, угу. Цукерниця, кавник. І ще чашечки таких. Да, чашечки. Це Білорусь. Да. Легесенька така чашечка. Скільки коштує сервіз? 300 гривень. Ви хочете за сервіз 300 гривень всього лише? Так. Да. Да. Капець. Ну, взагалі, як даром. Сервіз як даром. Вас ніхто не хоче пити, так? Да? Я зрозуміла. 100 гривень. А піалочки такі? По 20. Колонна, дві штучки, так? Да? Да. І блюдечка. Так, да, по 20. А чашечок нема досі? Нема, блюдечок. Нема. Блюдечки по 20. І оце? Хрустальні. Так я ж би розумію, бачу, що дві, а їх скільки? 5. Їх 5. Так само 5. 5. 5. І скільки коштує? 160 гривень. 160 гривень. Дякую. Ціни у вас, звісно, низькі зовсім. Корал, правильно? Угу. Ціну будемо озвучувати? Що? Ціну будемо озвучувати? 200 гривень. 200 гривень, ось така гілка. Так, намиста дорожче. Ой, розкажіть нам що-небудь. Так, до речі, оце номер телефона власника цього товару. Відправка по Україні буде? Так. Да, відправка по Україні буде. Так, бурштинова ось така фігурочка. Скільки коштує? 500 гривень. 500 гривень. Намисто. 150. 150. Аля бірюза, так? Так. Нема заклопу. Да, брошечка під реставрацію. Срібна, але нема заклопу. Срібна. Скільки коштує? 200 гривень. 200 гривень. А по монеткам тепер розкажіть, що у вас цікаве, бо я... Ой, монет у мене около 100 штук, тут я вам нічого не розкажу. Тобто треба дзвонити і питати, так, кого що цікавить. От ще раз нагадую номер телефону, кого що цікавить, будь ласка. Дивіться, знову зустріла майстра. Розкажіть нам про ваші вироби. Меблі натуральні, на українській мові. Кажіть, як вам зручно. Меблі.
з натуральних матеріалів. Все зроблено качественно, надежно. Це такий журнальний столик, правильно? Так, да, столик. Яку вартість такий? Табуреточка така, в яку вартість? Поколихали, все. Дубова. Ага, з дубу. А яка вартість? 800. 800 гривень. А оце світильник? 1000. І такий, так? Да? Такий? Такий 350 гривень. А для одягу вішав? 300. Дякую. Отут десь ви бачите номер телефону майстра. Якщо вам щось цікаво, телефонуйте йому, будь ласка. Цукерниця, мабуть. Клейма нема. Не магнітиться. Що воно таке? Скільки коштує? 150 гривень коштує. Бачите? Припаяно, видно. Цікава штучка. Рулетниця. Буде яку? Чашка. Чашечка 50 кг. Одна, на 400 мл. 400. Оце лебідь, це, мабуть, цукерниця така, правда? Не серветниця. Є конфетниця і є, можна і прикраси туди класти. Ну, прикраси, так, да, точно. Краси можете складати. Скільки коштує? 400. 400 гривень. Чашечки, суми, три штучки, так? Да? Так, по 25. Ну, їх же всі три треба купувати? Ну, так. Да. Да. От, і намисто. Намисто 50. 50, так, да, кавничок хотіла спитати. Кавничок. Кришечка знайшлась, так? Да, 100. Да? Ціленький весь. Колонни. Мабуть, один продавався, бо рубль 25. 100 гривень коштує. Так, дивіться. Цього літа в спеку попит на гребінці. Ось такі ще нові періоду Радянського Союзу. Скільки коштує один? 50 гривень. 50 гривень коштує. Кому цікаво, приходьте. Так. Колекційна попільничка в подарунок. Або в колекцію Київ, перший сорт. Гляньте. Який мисливець. Яка вартість? 500 гривень. 500 гривень. Абсолютно цілесенький. В нього ж можна складати прикраси, каблучки, або просто поставити в колекцію. Гарний дуже. Статуєтка зимова. Полонне. Полонне. Дівчинка зі сніговиком. Скільки коштує? 1500. 1500 коштує. Песик. Так. Полонне з маленьким тиражом 700 гривень. 700 гривень коштує, того що тираж маленький. Так, кухлі для пива. Скільки коштує? 150 гривень. 150 за один. Далі, кольорове скло, дивіться, можна купити два в комплекті. Підходять за кольором ваза і ось такий кухлик. Скільки коштує такий? 200 гривень. 200 гривень коштує, а ваза оця красуня? 300. Є ще ось така ваза. 250. І є новий каганець. Новий не був у використанні. Скільки коштує? 500 гривень. 500 гривень коштує. Дивіться, які... Дітям, підліткам. Підліткам навіть. А розкажіть, будь ласка, вони важенькі. Що це за матеріал? Подивіться, які малесенькі. Так, воно. Голова помідльонна, по-моєму. А якого періоду? Це кіндер-сюрприз. Ага, це скінде. О, я навіть думала, щось антикварне, бачите? І яка вартість кожної статуеточки? 100 гривень. 100 гривень за одну. А коли буваєте, кожен вихідний? І в будні дні. А, буваєте і в будні дні. Угу. Добре. Добре. Десь з 10-ї до часу біля центрального базару. По монетах, що цікавого, що у вас є цікавого. Оце що таке? Оце. Юбілейна остража. Монетами. У мене найбільший вибір іноземних монет на базарі.
Найбільший вибір. Найбільший на нашому вибір. Базарі, так? Да? Чернігів. Ага, тобто взагалі на весь Чернігів. Чернігів, у мене найбільший вибір монет. Ну так ви що-небудь скажіть, бо воно через, ну наприклад. Різні монети. Україна, українські ювілейні. Ага, це все правильно? Більше 100 штук українських ювілейних монет. Більше 100. Так що кому цікаво, чернігівці або гості Чернігова, кияни, можете приїжджати. А от що у вас тут? По медалькам, що це таке? Медалі серебряні. Оце старинна сербська медаль. Старовинна. Ще будуть медалі появляться. У мене постійно нова. Оновлюється товар, так? Да? Угу. Банкнот самий більший вибір в місті у мене. Вдома ці банкноти різні. Що-небудь покажемо, що найцікавіше на ваш погляд? У мене там рюкзачки найцікавіше, звісно. От Саддам Хусейн є. Ой, давайте ми почекаємо, поки ви дістанете з рюкзачка. Ще раз. Що є старовинна каблучка? Князь Володимир носив. Потім німці розбомбили музей, там позбирали хлопців. Це так пошукало. Коротше, старовинне. Старовинне. Періоду князя Володимира. Я не знаю. Ну, приблизно. Не знаю. Просто старовинне. Дуже-дуже старовинне. Дуже дякую. А оце? Пуговиця. Я бачу, що... Австравинне для Франциосу. А що у вас? Щось старе дуже, так? Так само. Та обічно 50 копійок. А в яку вартість такий гудзик? Ні, та ні, 50 копійок. А що там такого? В яку вартість, скажіть, будь ласка, такий гудзик? Ні, гудзик. Пуговиця 150. Гудзик 150, каблучка 500. Дякую. Є, а, эти, нові серебряні кольца в два рази дешевле, ніж в магазині нова збірка. Давайте покажемо. В два-три рази дешевше, ніж в магазині. А, оце не нова. Від якої суми? Від 150 гривень. Від 150 гривень. Все, нові, срібні. Срібні з етикетками. Повністю. Можна підійти, підібрати. 925. Угу. Це ж обичне ходове. Кому цікаво, ось номер телефону продавця. Можете звертатись. Відправка по Україні буде. Франциосів, Осів, воно видно все по фотографії. Так, я розумію, там я бачу. Франциосів Осів, це імператор. Це до 1916 року. Так, його всі знають. Так що нічого Франц і Осів. Я сам нічого не знаю. Я до нього більше. Австралійські монети ювілейні. І що ви сказали, є альбом для них, так? Є для них альбом. У вас? Чи взагалі? Ні, взагалі. Всього їх 28 штук, ось тут написано 10 із 28. Це австралійські важкі ювілейні монети. Ось з королевою. Що цікаво, зараз покажу, що цікаво. Ось, одного року два різних портрети королеви. Два різні, одного року. Угу. Дякую, дуже цікаво. Так, підзор. Дивіться, який гарний, вручну вишитий, дивіться, які квіти. Було використання, мабуть, трохи, але такий цупкенький. Мережево. Скільки хочете за нього? Скільки коштує? Ви знаєте, як віддати? За 800. 800 гривень? 800. Намисто натуральне каміння. А ну розказуйте. Сердолит. Вартість 200. Далі. Нефрит 200. Корал 150. І... Перламут. Перламут 150.
Так, цукерниця. Це ж кришталь, мабуть, кришталь, так? Так, так. Ну, це, мабуть, нержавійка, да? Так, так. Така цікава, дивіться, яка цікава. Дуже-дуже цікава. Де воно? Воно не буде дзвонити, тому що метал. Да. Скільки коштує така? 250. 250 гривень коштує. А оця манюнечка? 70. 70 гривень. Німеччина. Бачите, а, да. Яка маленька. Порцеляна. 70, так? Дивіться, яка цікава штучка. Чесно, здалеку подумала, що це Німеччина. Маленька, рельєфна, трояндочки. А це наш коростень, ще й другий сорт. Красуночка. 50 гривень коштує. Вона невелика, бачите, вона десь сантиметрів, ну біля 20 приблизно. І от з трояндами рулетниця така, бачите, глибоченька. І це у нас стара баранівка. Що чесно, так само трошки здивувалась. Ну, деколька, мені здається, вони її разом підходять. А така скільки коштує? 40 гривень. Ця 40, ця 50. Це взагалі. Це цікавіше. Да, це дуже цікаво. Як цукерниця, і для печива, і хоч рулети, і рулети, хоч шпроти. Тобто, хоч що хочете, багатофункціональна, дуже це мій фаворит на даний момент. Так, тарілочки. Порцеляна, да, луковий малюночок, але, на жаль, різні за формою. Це і виробник. Це у нас Кала ГДР. От така гарна. Ну, вони десь як десертні, правильно, так, за розміром. А ця ось така форма, як велике блюдечко. І це у нас просто написано Німеччина, виробника не доберу, перепрошую. А скажіть, будь ласка, яка ціна? 50. Ця 50, і ця 50. І ця 50. Так. Ще є такого типу, але більш сучасні, такого плану. От... Є теж звуковий малюнок, але більш сучасні. Це склокераміка. Да, так, склокераміка, угу. Да, вона по 30 гривень. Але це Японія. Да, японська склокераміка. Це Японія. Бачите, наслідують, да, так, да, само, да. Німеччину. А ще скажіть мені, будь ласка, це у вас дуже гарно виглядає, штовхчик такий зараз для виноградного вина молодого. Да, 200 гривень він коштує з пробочкою. Пляшечка з корочкою. І 5, да? Чарочок. 5 чарочок. Як може такий комплект і був? Може, не знаю. Цього не знаю точно. Цікавенки. З люстерочка почнемо. Дивіться, ось таке вінтажне, дуже гарне, в квіточку. Яка вартість? 100 гривень. 100 гривень. Браслет. Ну, це, мабуть, скло, але імітація коралу, да, на резиночці. Яка вартість? 70. 70. Так, це скло. Тоже 70 гривень. Скло. 70 гривень. Далі, намисто трирядне. Який ви казали камінь? Нефріт. Нефріт. Я ще читала іранський якийсь нефріт. Ну, я не можу. Але от треба, можна не замінювати, а продаються зараз такі, знаєте, двосторонні гачечки. Можна, так. Да. І там все. І можна носити. Скільки, да, коштує? 500. Ага, ви сказали 500. 500. Далі, брошечка ось така. Стан хороший, все на місці. Бачите, який стан? Позолочена, мабуть. Яка вартість? 300 гривень. 300 гривень. А така? А така 200 гривень, брошечка. Така 200 гривень. Намисто. Ну, це, я не знаю, чи камінь, чи кераміка. Ну, так, да, він холодний, щось, але таке, не можна. Да, він, бачите, на намистинках. Скільки коштує? 100 гривень. Таке 100 гривень. А оце чорне, це натуральний якийсь камінь. Це натуральний камінь, так, там теж три рядочки, ага, їх, майже 1.5 метра довжина. Скільки коштує таке? 400. Таке 400. Бурштин. Бурштин 62 сантиметри довжина його, 800 гривень коштує. Так, дивіться. У мене питали, що я кажу кірочки, що таке кірочки? Ну, це в бурштині трапляються природні включення, і потім, коли його обробляють, ну, їх ніхто ж не видовбує, правильно? Воно просто так і лишається оце, бачите? Оце такі так звані кірочки. То виходить, що це намисто неплавлене. Так, він прозорий, от бачите, є один червоний,
Подивніше. Думаю, що це не плавлений, а натуральний. Дуже гарний. 800, так ви сказали? 800, так. Давайте це каблучки ще. Каблучки. Там розміри, ой, я вибачаюсь. Срібло бачу, да? Срібло, там є вся атрибуція, там є проби, там є все, і розміри є. 19 розмір, три штучечки. Яка 800 це, оце теж 800. Це 800, і оце. І це теж 800. Ой, який камінь, дивіться, да, якийсь. І це 800, приблизно, да. Який розмір? Біля 19. 19, там 19. А це? А це менше. 18,5. Да, це 600. Це 600. Так, дякую. Так, вазочка. Люблю такий підглазурний розпис. Дивіться, яка красуночка. Полонна, перший сорт. Яка вартість? 300. 300. І дивіться до вазочки. Який манюсінький. Манюсінький. Що дивно або не дивно, з рідною кришечкою зараз дуже рідко зустрічається. Ні, це городниця. А, городниця, так. Скільки коштує така манюнічка? 200 гривень. 200 гривень коштує. І ось такий, хто збирає мініатюрки. Глечик маленький, бачите, в руку поміщається, он з чайничком, щоб ви зрозуміли розмір. 130, вазочки дві. Кришталеві. 150 гривень міні. За одну, так? Да? Угу. Вони так, трошки різні. Бачите, вони трошки. Дивіться, яка книжка. І показували? Що ви сказали? 93-й рік. Ні, вона може так. Розповідається про історію народження хліба у далеку давнину. Тому він була компасірувати. І що? Я дорожу. Дуже цікава книжка. Так, це такий собі розвал. Дивіться. Підвіска. Чехословаччина. Ланцюжок має насічки, ну, але треба чистити. Вже дві давайте біле. І втрачена низ. Втрачений. Бачите, якась підвісочка. Але є одна ось така сережка. До речі, колись на нашій барахолці була така одна сережка, можна зробити з неї підвіз, в неї зворотній бік, цікавіший, бачите, дивіться, дві пташки. Дві пташки. А скажіть, будь ласка, ціни. Ціни, скажіть на цю одну сережку, яка ціна? 20 гривень. А ця підвісочка? Також 20. Ці запанки 100 гривень. Запанки 100 гривень. Далі брошечка, мабуть, радянська, з червоними камінчиками, з білими, але треба голочку шукати, вставляти. Яка вартість такої? 100 гривень. 100 гривень. Далі намисто. Чеське скло. Кажуть, що чеське скло. Яка вартість такої? 100 гривень. Дивіться, тут же ж були заштібочки. Тут же є. Далі імітація річкового перлу. А ви їх перлу поприщибали, я не пойму, що ти. Все, яка дякую. Вартість? Не забиваю. Оцього. Оце 50. 50. Оце дерев'яне таке яскраве. 50. Сережки. Це медичне золото? Так. Медичне золото. В яку вартість? 120. 120. Оце щось таке. Індійське. А, це навіть індійське. Яка вартість? 50 гривень. 50 гривень. Далі сова ось така є на ланцюжку. Рухома. Дивіться. І велика. Така собі. Велика. Яка вартість? 50. 50. Важенька така. Ручний розпис.
Борислав. А в яку ціну у вас? В цьому місці 150, а по отдельності можна продавати. Можна отдельно? Можна, да, це 50. Чашечка і два блюдця. Чашечка і два блюдця 50. 50, да. Заварничок, ручний розпис, окремо 50, так, да? Цукорниця 50. І цукорничка 50. А сільнички почем? По 15. О, це навіть з пробочкою 15. Угу. А рюмочки? 100. Рюмочки теж 1,15. Такі рюмочки, дивіться, ніби в стилі арт-деко. Ну, вони скляні, їх тільки три штучки? Три. Три штучки. Тільки. Три штучки. Ну, бачите, такі формовані, цікаві. Угу. Кириця трошки задирає. Угу. А оця кришталева? 70 гривень. Красуночка, да, яка як виблискує. Да. Більше всього. Цукерниця, скоріш за все. Вітер сюди. Чайниця. Дивіться, яка красуня. А скільки чайниця коштує? 70 гривень. А, трошки обдіскольчиком. Ну, це не має значення. Воно там нічого не дає, не замітно. Серед навіть, бачите, підписано чай. Красиво. Цікаво, да. Красивий, так, оригінальний. Да, на велику пачку чаю, або, можливо, ви сюди поскладаєте лавровий лист, наприклад, і будете користуватись. Дякую. Дивіться, який вершківник красунчик. Скільки так, коштує? Так, бачите, він скол. Ціна яка? Уже дам за 20 раз скол. У мене є один. Баранівка, так. Да. Баранівка стара. Красивенький. Да, але бачите. Із-за скола тільки. Скол. Жінка віддає за 20 гривень. Так, за 100. Не ходив тут? Може, хто реставрує? Ой, господи. Або кому в декор? Він же тоненький. Да не Олег. Этот. Приставала он. Так, це рушники, але жінка їх чомусь продає всі три разом. Хоче 300 гривень за всі три? Тому я не знаю. Ну, до дві тиждень чи три не ходила, так не помню, що. Даже клієнтки не можу знайти. Свої. Це схоже на ручну вишивку. Він давно. Але продаються оптом. Всі три. Так, яшмою. Годинник з яшмою. 6 камней. Яшма. Не фокусується. Так, ось такий годинничок. Скільки коштує? 250. 250 гривень коштує. Радянський. Да, ну, радянського періоду, звичайно. Звичайно. Ой, ось такі. А такий годинничок? Такий 150. Це на батарейці? Да. Це на батарейці. Японія. Японія. Так, на мисто. Чехословаччина. Скло. Горний хрусталь з бензонапиленням. Аврора Бореаліс називається, да, це покриття. Скільки коштує? 250. 250 таке. І 250 таке. Правильно? Да. Вони дивіться, скільки всього цікавого. А давайте з менажниці почнемо. Ніколи не бачила кришталеву менажницю. Бачите, така з ручечками. Ось така на 4 відділення. Два більші, два менші. Дуже-дуже цікаво. Скільки коштує? І такий, хочу сказати, якісний кришталь. Не знаю, чи радянський, чи ні, але такий 24% плюмбуму точно є. Скільки сказали? 250. 250. Далі. Я би сказала цукерниця, ну або може салатник, але по-перше, подивіться, він підходить комплектом до менажниці. Малюночок такий самий, глибока, дуже шикарна. Скільки коштує? 200. 200 коштує. Далі можна сюди ж, того що бачите, такі самі зірочки. Кришталевий графін. Оці всі три речі. Дуже якісний кришталь. Не знаю, може і радянський, може і ні, але якісний. Скільки коштує? 350. 350 гривень коштує. Далі є 6 скляночок. Так само можна сюди, можна в комплект до графіну. Якість хороша. Скільки коштує? По 40, 240. 240. І є ось така вазочка. Ну, це вже радянський кришталь, але кришталь, не скло. Маленька, під маленькі букетики. Скільки коштує?
100 гривень. 100 гривень коштує. Така скатертина або сервірувальна серветка на велику скатертину. Ось такі малинки, квіточка. От. Ну, на 10 см 80, вони стандартні. 80. По краю техніці Рішельє. Скільки коштує така? Така є 150. 150 гривень коштує. Так, хоч іграшка, хоч на подарунок. Хоч на згадку. Ручна робота. Дивіться, який красунчик, все працює, все їздить, башта крутиться. Скільки коштує такий? 250 гривень. Ручна робота, не заводська, домашня. Так, дивіться, дивіться на сонці. Може воно і сучасне, не знаю. Але ось така емаль. Скільки ви сказали коштує? Гривень 70. 70 гривень жіночка хоче. І воно таке важеньке. Бачите? Як на мене так цікаве, дуже літнє. З такі метелики. А зараз, можливо, для когось буде шок-контент. Дуже чуттєві натури можуть на цьому вимкнути. Так, це я вам показую кактус, який в мене зацвів. Я ним любуюсь. До речі, квітка квітне лише один день. Тому я вирішила і вам показати цю красу. Квітка величезна. Подивіться, величезна квітка. Так, дивіться. Під останньою барахолкою на дому я сказала на масляночку, що я такою ж користуюсь, і мені там, знаєте, мабуть, трошки прилетіло, що я дуже часто кажу, що в мене так само є, я користуюсь, я просто рекламую речі. Будь ласка, зараз я покажу речі, які в мене в повсякденному побуті, зараз я поставлю на штатив, і більш детально вам покажу, все розкажу. Я одразу хочу сказати, що я не образилась, я на таких людей не ображаюсь. Просто я подумала, що я дійсно не дуже рідко кажу, що я маю або мала такі речі в користуванні, і вони зручні. Але ж ви того не бачите, правильно? Ви думаєте, що я просто рекламую для продажу якісь інші речі, здебільшого посуд. Тож, будь ласка. І ви зараз розумієте, чому я сказала, можливо, для когось буде шок-контент. А давайте почнемо от з масляночки і почнемо. Це моя масляночка. Я її вийняла з холодильника, обтерла, і, будь ласка, я її не мила. В ній лежить масло. Вона для мене дуже зручна, я її дуже люблю. Ось так. Цукорничка. До речі, і масляночка, і цукорничка були придбані мною на барахолці. Цукорничка. З цукром. Користуюсь. А ще в мене є ось така річ. Це кришка від маслянки. Але вона дуже зручна для мене. Я маю ось такі блюдечка, я маю інші блюдечка. Чим вона зручна? Я нею просто накриваю те, що мені треба накрити. Якісь залишки паштету, нарізки, лимон в даному випадку. Просто розумієте, щоб ви зрозуміли, що я цим всім користуюсь і мені це зручно. Так. Ну, що це таке? Цукорниця, цукерниця. І коли я кажу, ви можете покласти сюди лавровий лист, тому що я сама так зберігаю. Мені зручно. Тому я так і кажу. Так, ось така старезна тарілочка. Я знаю, що вона вже зараз колекційна і дуже дорога, але це улюблена тарілка мого сина. Чесно кажучи, я намагаюся її не брати, щоб вона не розбилась. В мене вже дорослий син. Але до сих пір інколи він бере свою дитячу тарілку і хочу сказати, що вона залишилась нам у спадок. От... У мене такої тарілочки не було, це колись моєму синові подарила моя сестра, це її дитяча тарілочка. Тож, ось така тарілка в мене у використанні.
Ну да, для когось вона зараз колекційна, а для мене це звичайна побутова тарілка. Будь ласка, чайна пара, гігант. Ці три чайні пари були подаровані мені, моїми свекрами на моє 25-річчя. Тож, залишились дві. Користуюсь я такими чашками-велетнями. Ось, будь ласка, чашка без блюдця. Придбала на нашій барахолці. Чашка мого сина. У моєї мами, ми їй дарували схожа чашка за формою, але тут написано «Сорочинський ярмарок» і їдуть ото жінка з чоловіком на возі. Ми їх колись купували в магазині посуду. Тобто не такі вони вже дуже старі, бачите, ми користуємось. Заварничок. Придбаний мною на нашій барахолці з підібраною кришечкою. Як бачите, дуже мені подобається, ситечко моє. Але так само радянського періоду. От просто дістала вам речі і показую. Так, маю ось таку цукерничку, користуюсь тільки, коли приходять гості. Ось така була мені подарована моєю підписницею. І придбала я собі ось таку фруктовницю, цукерницю. Вона за кольором підходить до цієї цукерниці, тому мені дуже-дуже подобається. Далі, ваза. Щоб ви розуміли, у нас така ваза і в моєї тітки була, і в моєї мами. Так її складно було дістати. Вони десь дістали, і ми ними користуємось. Ставимо в них квіти. Далі, ось така маленька розеточка. До речі, була подарована мені пані Наталею. Пані Наталя, я вам дуже-дуже дякую, я перепрошую. Ви знаєте, я вже деякі посилки не знімаю розпаковки, тому що бачу велику кількість заздрощів в свій бік, бо мені подарунки присилають, а вам ні. Я не знаю, чого так відбувається. Я не знаю, чого мені присилають подарунки, а вам ні. Тож, пані Наталя надіслала мені зі своєї пасіки трошки меду, горішків, цю розеточку і ще підвіз муранського скла. Казала, що дуже хотіла мене порадувати. Тож, при нагоді дякую пані Наталі. При нагоді дякую іншій пані Наталі з Києва, яка так само пригостила мене садовиною. Дуже-дуже вам дякую. Так, ще в мене є ось такий глечик. Я знаю, що він колекційний. Це ручний розпис. Ну, от з нього воду я вилила, бо не хотіла вам тут крутити з водою. Це полонне, бачите, є якісь цифри. В нього наліт від води, бо я в ньому зберігаю воду. Ну, от. Тож, як бачите, якщо я кажу, що в мене таке є, якось я не навчена брехати. Ви знаєте, я ще застала свою прабабусю, татову бабусю. І от все моє дитинство, вона вкладала мені в голову притча, як українською, про лживого пастушка. Все, що вона мені намагалась вкласти в голову, що брехати не можна. Я хочу вам сказати, я не вмію брехати, тому от, будь ласка, посуд. От просто пішла з кухні, принесла, з холодильника дістала, щоб мені більше не прилітало, чому я так кажу. І бачите, коли я кажу про лавровий лист, ви дійсно можете поскладати туди, що вам заманеться. І оселедниця не обов'язково для оселедців. Що ж, а тепер я готова вислухати вашу критику. Можете писати це в коментарях. Всі коментарі я читаю. По можливості на всі відповідаю. І на цьому, мабуть, все. Дякую, що погуляли зі мною по барахолці. Дякую, що подивились мій шок-контент про посуд, яким я користуюсь. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.